До дня народження нашої України та до Дня прапора у мікрорайоні Озерна провели грандіозне свято. Організували за підтримки народного депутата України Сергія Лабазюка. Усілякі забави на будь-який смак, щасливі дитячі обличчя, посмішка, з яких не сходила ні на мить. Ми були на батутах і дивилися, як співають. Подобається, дітям подобається, батькам теж відпочинок. Патріотичні кольори на щічках – це аквагрим для наймолодших. Ми малюємо герб України. Тризуб на руці. Поряд проводили майстер-клас з гончарства. Маленька Вікторія вперше спробувала себе у цій справі. Мені подобається робити і ліпити всякі глечики. Свій виріб, оригінальний глечик, подарувала мамі. Сподобалося. Я не думала, що вона таке може зробити, але зробила. Молодець. Старше покоління говорить про те, що такі патріотичні дійства потрібно робити частіше. Адже діти більше дізнаються про українські традиції, історію та культуру. Добре, що організується таке свято, бо зараз і цих свят мало, а дітям це дуже потрібно, щоб вони знали про свою країну, про свої здобутки цієї країни, що робиться тут і коли передвигали нашу країну вперед. Жителі мікрорайону Озерна діляться. Сергій Лабазюк постійно опікується ними. Лабазюк, ми за нього голосуємо, він дійсно наш кандидат, він порядна людина, чесна, і дітям подарунки завжди робить, нам свято робить. І от такі люди потрібні. Свято супер, я сам житель Озерної і багато спілкуюся з людьми по Озерні. І люди задоволені завжди всіми святами, які організовує Сергій Петрович. А щоб ніхто не зголоднів, справжні козаки смажили ковбаски та варили куліш. Рецептом польової страви поділилися із нами. Головний кошовар розповів – джерельна вода, пшено та сало. Основні інгредієнти козацького куліша. Готова страва смакує усім. Дуже подобається. Організували і на святі конкурс на найкращий вірш про Україну та рідне місто. Дітки писали свої творіння і отримували за найкращі подарунки. За мир на нашій землі малечі випустили у небо кульки. А Сергій Лабазюк назвав своїм обов'язком, не покладаючи рук, робити усе заради людей, заради змін. День незалежності, день прапора, день міста, просто свято нашому місту, нашим дітям. Це те, що ми повинні робити щоденно. Тому ті плани, які є в майбутньому, це знову ж таки ті задачі, які мені поставили люди. І мені приємно, що я не один, а нас багато. Зі мною разом працюють буквально всі жителі міста Хмельницького. І це для мене є гордістю і, напевно, основною оцінкою моєї діяльності. Тішили містян своїми талантами маленькі хмельницькі зірочки, а також переможець телепроекту «Голос діти 2015» Роман Сазанчин та фіналіст «Голос України» Арсен Мірзоян. Свято до дня народження України вдалося на славу.